В вівторок він мені дзвонить і каже: Ви сьогодні ввечері в 20.00 прийдіть, я хочу з вами обговорити ці питання. Я кажу йому, що ну, я готов на благодійну допомогу. Свої кошти вам дати, щоб ви оформили для розвитку прокуратури. Я сказав 5 тисяч, а він каже: А ви що, це мало, це навіть мови не може бути. Я кажу, ну в мене більше немає. Він говорить, що а 18 тисяч, які ми у вас в кабінеті забрали на лікування, мені там треба було. Добре. А кажу, вони ж вас. Вони беруть їх, зимають, розкривають, дають мені. Я їх брати не буду, вже беріть ви їх. О, то напишіть розписку, що ми вроді вам віддали. Я дурень ще й розписку написав.